не дуже. Ми по цей понеділок, представники нашої ініціативної групи, деякі райони, пішли до керівника підписувати виплату премії, бо це тільки вона робить, і поговорити про ставшу ситуацію. Значить, тут були дехто з тих, що ті, що тут були, це були одні з присутніх. І, значить, говорили, ми покликали і юриста, і Сергія Васильовича з собою, щоб вона не сказала, бо вона все, що хтось наїжджає на неї. Да. І, значить, ми почали говорити з приводу першого заступника, що ходять слухи. Ми хотіли, щоб вона нам або пояснила, або опровергла. Вона довго юлила, але вона заявила, що так. І це... що вводиться посада першого заступника, і вона вважає, що це необхідно. Хоча ми почали казати, що у нас 4 роки останні був тільки один заступник, він прекрасно справлявся. У нас криза в країні, у нас також впав товарообіг, впали фінансові результати, впав товарообіг в упаковках, те, що ми рахували, що не тільки там по всьому. Значить, що нам ця посада не потрібна. Вона юлила, не хотіла нічого пояснювати. Ця розмова була близько 2 годин. Ну, це була нелегка розмова, тому що з нею дуже важко розмовляти. Ну і декілька раз прозвучала фраза, що департамент підпише. Що департамент погодить. І ми вирішили, поки ми всі були, поїхати в цей же день до Віктора Петровича. Значить, на наше щастя, нещастя, там був проглоб, тому що це був селектор із міністерством по зарплаті, по зміні мінімальної. Значить, проглоб також підійшов до нас на розмову. Розмова була не тривала, тому що вони запізнювалися. І, але все одно Віктор Петрович нас затвердив, що він сказав, що тримаємося, ніяких змін не буде. Поки там, ну, ви ж знаєте, що ну, дійсно, що він нас підтримує, ми це знаємо, так. Ну, колектив, підприємство саме, не саме нас, а підприємство. І те ж саме там заявляв Олег Євгенійович. Опять же, на слідуючий день ми трошки пішли заспокоєні, поговорили з приводу того, що нам треба ще раз зустрітися із Віктором Петровичем, в зв'язку з тим, що, ну, ми мало поговорили, він сказав, давайте трошки день-два, ну, записуйтесь і прийдете, ми обговоримо, як нам надалі працювати. Ми заявили про те, що розмова, ну, з керівником не дала нам подальшої надії на подальшу роботу. Їй не заявляли ні проти неї, нічого. Ми знаємо, що контракт закінчиться. Заявили керівники з аптечних закладів про те, що давайте якось домовимося спокійно працювати. Ми вам не ворог. Вона нам сказала, ви типа проти мене. Я їй сказала, ви знаєте, ми на всіх інтернет-виданнях, ми на всіх кругах заявляємо, що ми за підприємство. Значить, в мене кажу, така виникає до вас запитання. Якщо ми за підприємство, а ви говорите те, що ми проти вас, значить ви кажу проти підприємства. Да. Значить, нас завірили, що буде все спокійно. Ми почали збиратися з думками, як до Віктора Петровича йти. І, опять же, слухів стає відомо, що на 11 годин у Провла збираються Стецюк, Лисак і Федіна. Це та людина, яку пропонують на посаду першого заступника. Це колишня начальниця Держфінінспекції. Оксана Володимирівна. Значить, ми під'їхали до Провла. Там зайшли, случайно, ошиблись кабінетом, зайшли в приймальну до Товстого і казали, що там Наталія Вікторовна стоїть. Наші представники покликали Наталію Вікторовну, ми пішли до Провла, підійшов Віктор Петрович, ми кажемо, що записалися, і позвали наш завідуючий аптек, позвали Наталію Вікторовну, сказали, пішли з нами, ми ж йдемо за підприємство, будь ласка, з нами, ми вас захистимо. Може, дійсно, йде на неї такий наєш, що вона не може захиститися. Вона втекла, ушла. Ні, Федіна, Стецюк, це все Стецюк, так. Вона ушла, виїхала на ліфті і сказала, не треба тих домашніх, ушла. Ми зайшли до Прогла. Прогло нам підтвердив те, що дійсно буде посада першого заступника. Наші всі аргументи він приймав тільки як таке, що мене смущає то, що ви не хочете цього, чи не хочете цього. Ми пояснювали. Спробували з вороною в одну дудку. А і ворона теж так ще? Ми були вже вчора. Ага, значить, що це? Значить, що те, що потрібен, що ми не хочемо, значить, щось у нас там є, що ми не хочемо показувати. Я йому наводила приклади, колись минулі часи, коли була Микушко куратором, ми їй давали, ну, вона робила із тими, що перві виконавцями, ми носили документи, да ні, все, і говорили про те, що ну, надавали документи, які треба. Ми казали, що ми готові, якщо ви там не довіряєте, може ми самі неправі, дайте нам з 1.5-2 місяці, ми покажемо, як ми робимо, не виправимося, то тоді, ну, не покажемо роботу, то тоді ні. Значить, це була довга розмова, хвилин 40, ми розказували за інсулін, за те, що ми забезпечуємо інсулін в Полтавській області протягом 4-8 років. Я сама особисто займаюся цим відшкодуванням, контролюю це питання. Я сказала там в присутності Віктора Петровича, він підтвердив, сказала Олегу Євгенійовичу, що грошей на інсуліни не вистачає.
проглибувся, ми разом посидимо. Так, він зайшов з нами, да. Він підтвердив, що дійсно, кажу, нам не вистачає коштів на інсулін, у мене закінчуються кошти, такого не було у вересні, ми тільки дітей зможемо до кінця року забезпечити, куди нам іще. Прогло заявив, що 8 тисяч – це не така велика заробітна плата, і вона не дуже вплине на наші фінансові результати, на нашу націнку. Я йому сказала, 8 тисяч – це одне, нарахування – це всі 12, а в рік – це 120 тисяч, не досчитала там 2 місяці. І я йому скажу, що ну, краще ми ці гроші, ви знаєте, допоможемо фінансово нестабільним аптекам, щоб це було. Ну, ми довго говорили, по виду було, що він нас ну, сприймає, але він повторював, ну, як завчені слова, все одно своє. Він сказав в кінці, він заявив фразу, чув колега ваш, про те, що коли я вам обіцяю єдине, що коли ми будемо її вводити, цю посаду, ми вас викличемо. Було таке? Тоді ще він намікнув, що це наказ зверху. А, він сказав, тобто, що я вам... Він сказав, що зверху це звідти. Він головка. Він сказав, я роблю свій вибор. Так, він сказав, у нього зверху тільки головку. Тобто, те саме ми почули вчора і від ворони. Тобто, робимо висновок, що це питання узгоджене між головком і вороною. Думка колективу, думка громади, це вже для них це вже як норма ігнорується. І зараз вони намагаються, не вийшло сюди загнати харківських рейдерів. Тобто вони пішли другим шляхом, тим же шляхом, яким пішли на водоканалі, коли вводять посаду і вводять на посаду. Тобто, дивіться, зараз та яка ситуація? Ми добились того, що керівників призначають тільки через конкурс. І вони знайшли виход, як обійти. Призначають замів керівників, заганяють, замам дають повноваження керівників, таким чином вони входять в конкурс і роблять свої справи. На даний момент тут залишилось депутатів небагато, голові ОДА, я також думаю, що небагато залишилось. Вони зараз просто-напросто рішають, напрацьовують собі майбутнє. Косять. Собі майбутнє напрацьовують. І ігнорується все. Тобто. І ми будемо виносити на депутатів, щоб всі призначення до вибору нового складу депутатів заморозить. На даний момент, тому що прийдуть нові депутати і хай вони визначаються. Тому що на наше ми запропонували, якщо їм нужен так перший заступник, щоб його взяли ВО. Не призначали виконуючи обов'язки. На що пан Ворона жорстко сказав, ні, ми тільки призначимо. На моє запитання, а якщо потім, як ви її потім будете зміняти, якщо ви з нею підпишете контракт? А він каже, а ми тоді там реорганізацію зробимо це. Я так нащо создавати проблему зараз, щоб через 2 місяці новий склад депутатів ламав голову, як її розв'язати. Тобто ми бачимо те, що на даний момент вирішується питання, я не знаю, там зацікавлені... Хто зацікавлений? Да, яким чином вони зацікавлені, але ми бачимо зі сторони голови облдержадміністрації і голови облради зацікавленість в тому, щоб призначити особу. Тобто є явна небезпека того, що йде... Саме ми попереджали, що є колектив, є у нас мережа аптек. Зараз сюди призначать керівника, який почне просто цей колектив розгонить. І ми втратимо останні аптеки. Все потім підбереться і забереться. Скажіть, будь ласка, а таке питання. От ви як головний бухгалтер. Ви цілком справляєтесь без цього, ну от, ні, ну ви дихати не можете, що ви, у вас роботи, тут непочатий край, і ви не встигаєте, не вилазите звідси. Ні, у вас достатньо роботи, достатньо роботи? Достатньо роботи в мене ніколи, і в нас не було мало роботи, але в нас достатньо. І ви все встигаєте зробити? Все встигаємо, так. Да. Ну так, навіть... а навіщо жартувати тоді, в такому разі? Яка парадоксальна зараз ситуація виходить? Була мережа аптек, вона здорова була, працювала з одним залом. Зараз скоротилась кількість аптек, тобто кількість персоналу, кількість роботи скорочується, а посаду ще вводять. От вам, як вона, керівник вийшла з першого лікарняного, вона зібрала завідувача відділу за відділом складу заступника і заявила про те, що напевно, вона не сказала, це точно, у нас буде скорочення рядових посад, фасувальників. Да. Ну, я їй на це заявила, що коли буде скорочення, давайте скорочувати, але починати треба із заступника, про адміністрації, з кожного відділу. І не, абсолютно не за це. Ми ще заявляємо, що нас найбільше. Більше те, що там знаємо професійні якості, не знаємо цієї людини, що нас найбільше
турбує в цьому питанні, що ми заявляємо про ГЛА і всіх. Про те, що коли керівник наш, Стецюк, з рейдерським захватом із Харковом, вона нам заявляла, що це і від адміністрації на неї тиснуть. І оскільки цю кандидатуру тисне опять адміністрація, це нас найбільше, що турбує в цій ситуації. Може, ми не праві? І я заявила так.